запропонований маршрут, та, про який би ми хотіли з вами поговорити, щоб знати, куди так можна на вихідні з'їздити, помандрувати Україною. Але першочергово я б хотіла запитатися у вас, чи часто зараз і активно люди відвідують саме тури? Тому що дуже популярним є вже така тематика, що люди самі собі планують маршрути, самі вже купують квитки, наприклад, на автобуси, на літаки, тому що думають, що це вигідно. Ну, то треба все рахувати. Я думаю, що треба по-різному мандрувати, треба старатися і самому щось спробувати, а також треба і використовувати знання, досвід і можливості, ресурси фірм, які це роблять. З багатьох причин. По-перше, це дешевше. По-друге, ти не переймаєшся ніякими ситуаціями і форс-мажорами, які виникають, коли ти сам це робиш. Ось, ну, а по-третє, якщо вони стаються, ти маєш хоч на кого вину сперти, і це теж деколи для людей важливо. Ось, і тому треба пробувати, бо є такі місця, де дійсно, наприклад, якщо до Жовкої, то ви сіли собі в маршрутку Львів-Жовко, ви вже ходите по Жовку, вам не складно самому організувати. Але попробуйте, наприклад, самому поїхати на озеро Синевир, якщо не на власному авто. Навіть якщо на власному авто, то чи настільки вам шкода місцями власне авто, ось як ви будете мандрувати по різних дорогах, різної складності і різних дорожніх покриттів. У нас от великий досвід, от ми говорили так, що ви спланували тур, це так тур вихідного дня. Достатньо днів. Розкажіть, що це за місця? Ну, я займаюся складанням турів вже 10 років, турів, екскурсій. Ось десь біля 250 вже склав, напевно. Ось, ну, принаймні, по Львівській області, без Львова, якщо ми Львів не будемо рахувати, то по області десь біля 50 одноденних автобусних мандрівок. І я колись думав, що це вже все я знаю, але постійно щось бачу, що там ще можна скласти, там ще можна скласти, там ще можна скласти. Я зрозумів, що ніколи не можна буде скласти всіх мандрівок, бо завжди можна щось, завжди щось придумується. То якісь сироварня появиться, то якісь там слимаки, хтось заведе гавлики, то ще там. І воно, в принципі, завжди можна щось до чогось доліпити, потім щось закривається, щось відкривається, щось горить, щось будується. Ось і тому туризм і тури, і екскурсії, вони завжди є динамічними. Якщо говорити про місця, які найпопулярніші є зараз, наприклад, на Львівщині, можете назвати? Ну, так є, що найпопулярнішими, звичайно, що залишаються Карпати. Люди і львів'яни, а також гості міста з задоволенням мандрують по Карпатах. Ось це і наші львівські Карпати, і Закарпатські, і Франківська область. Ось, безперечно, є цікавими замки Львівщини. Ось. Ну і ми стараємося ще розвивати такі місця, які там маловідомі. Тобто по кожному районі Львівської області ми стараємося складати екскурсії. Є попит на такі екскурсії? Ну, на превеликий жаль, великого такого немає, як ми би хотіли. Ось, ну, але це не позбавляє нас бажання і можливості людям щось показувати і розказувати. Дивіться, ви от нам запропонували так, якийсь один маршрут. Ми самі вибрали. Так, ну, ви порадили якісь. Ми вибрали та, один з запропонованих. Ми вибрали, який, нам було важливо, щоб можна було встигнути протягом дня, щоб було не особливо дорого і щоб було цікаво. Так. Отже, це такий маршрут, це ми з Львова зробили його, це Львів, Жидачів, Гніздичів, Руда, Лівчиці, Журавно, Недітичі, тобто долина диких тюльпанів, правильно? І повертаємося назад. Тобто 8 в нас є зупинок з останньої у Львові. Так, ми навіть вже підрахували, скільки приблизно такий маршрут може коштувати, щоб львів'яни собі могли спланувати, там, вибратися, скажімо, на машині, там, з компанією, і так, розуміли, скільки це для них буде коштувати. Отже, якщо робити такий тур, це в принципі взяти машину, скажімо, на 4 осіб. На 4. На 4 хай осіб, буде, припустимо, десь так на бензині 7 літрів десь приблизно так. Святослав розраховував кілометраж, та, Google Maps порахував. В принципі, зараз це все просто, друзі, робиться. Google Maps порахував кількість кілометрів. Приблизно такий маршрут буде становити 191 кілометр. Так? Тобто на дорогу ви витратите 3 години 46 хвилин, так, приблизно. І якщо їсть бензин 7 літрів на 100 кілометрів, то спалите 13,3, хай буде, літри. І середня ціна в нашій області десь так 29 гривень за 95. Так. Тому що ми маємо просту цифру, це 385 гривень, і ми заокруглюємо її до
400, якщо четверо людей, то всього лише 100 гривень на дорогу. Ну, звичайно, там ще хтось якусь їжу візьме, там перекусити, щось можливо купити. Ну, але загалом це недорого і це прекрасно проведені доволі бюджетно. Субота чи неділя, бюджетно і точно дізнається щось нове, якісь нові пізнавальні. І дуже правильно ти зробив, що ти назвав 8 точок і сказав 400 гривень. А зараз там Ігор, пан, розкаже про найцікавіші моменти з цих точок. Чому варто цей маршрут відвідати? Ну, починаємо, скажімо, з Жидачева. Це місто, яке вже є старіше за Львів. Це з 10 століття нашої ери, можливо, навіть раніше, де є ще замчище, де є біля 30 пам'яток історії і архітектури, починаючи від замчища, дуже гарним надставом, і закінчу тим, що там є чудотворна ікона Жидачівської Матері Божої. Ось також Кохавино. Колись такий був час, ну, за радянський час старалися стерти, взагалі, навіть, як хтось би шукав на карті, не знайшов би це паломницьке місце, але ще до того часу це було таке місце, яке кожна людина, яка вірила в Бога, незалежно від того, чи вона була римокатоликом, чи греко-католиком, чи навіть вірмени, то вони раз в житті мусили бути на прощі в Кохамені. Uh-huh. Ось бути до чудотворної ікони Матері Божої Кохамінської. Дуже, там є дуже гарний і дуже фотогенічний. Люди, знаєте, дуже часто їздять, щоб гарну фотографію зробити. Uh-huh. От я там, подивіться, як це. Нікого не здивує фотографію. От ви нікого не здивуєте фотографію з Венеції. Ну, людина була в Венеції. Хто не був в Венеції? А от коли ви будете в Кохамені, зробите фотографію в Кохамені, чи зробите фотографію в Жидачеві, ось, чи зробите в Журавному, то ви здивуєте багатьох своїх колег. То пане, навіть заради цього варто мандрувати. Так. Я мушу вас перебити. Не тільки заради фотографії, а й заради прекрасних емоцій від захоплення львівською красою. Ми з Ігорем вирішили розіграти один з маршрутів, я так розумію, напевно, за вибором, так? По Львівській області. Вам потрібно зателефонувати до нас в студію. Номер телефону зараз будете бачити на екранах. І дати нам відповідь на одне запитання. Буквально ви маєте 2-3 хвилини, щоб перетелефонувати. Яке буде запитання, пан Ігор? Треба казати. Так, кажіть. Яке місто називають Галицькою Венецією? Яке місто називають Галицькою Венецією? Зараз будете бачити номер телефону нашої студії на екранах, телефонуйте нам і відповідайте на питання пана Ігора і вигравайте подорож нашою областю. Ну, якщо вже продовжувати маршрут, то далі є Руда, досить гарний музей мають Івана Виговського, бо є одна з версій, що Іван Виговський, власне, похований в тих краях із великим, гарним, тисячолітнім дубом. Ось, ну і Журавно, зараз воно таке трошки запустівше селище досить, але в свій час воно було одним з таких серйозних центрів довколишніх. І ще на ньому збереглася така його давня слава, де можна, до речі, палац побачити, який помаленьки пробують відновити. Ось. Ну і що важливо ще, що багато міст Львівщини є не зовсім готові до прийняття туристів. То ви приїдете, вам деколи навіть не будуть люди місцеві знати, куди вас повести і що показати. Тому, якщо є можливість знайти якогось місцевого екскурсовода, чи зі Львова взяти людину, яка вам щось розказала, то це явно не зашкодить. І під час маршруту ви будете мати чим зайнятися, бо якихось додаткових декілька гривень дозволить вам дізнатися про край, в який їдете. Я знаю, що колись я... У нас є такі випадки, до речі, що є багато людей, наприклад, з Одеси, які до нас приїжджали. Пане Ігор, вибачте, будь ласка, у нас є дзвінок в студії. Слухаємо вас. Доброго ранку. Доброго ранку. Як вас звати? Оля. Оля, дуже приємно. Скажіть, будь ласка, відповідь на питання пана Ігора. Можливо, Галицька, Венеція, це буде місто Буськ? Так. Так. Так, це місто Буськ. Ви відгадали, Олю. Ми вас контактуємо з паном Ігорем. Залишайтесь, будь ласка, на лінії. І далі вас адміністратор повідомить, що робити. Ще останнім часом у мене нова ідея, що є одне місто у Львівській області, в Карпатах, де є дуже багато мостів. Бо в Буську колись було багато мостів. Ну, власне, я хотів спитати, чому так називають? Тому що колись в Буську було і зараз. Є багато річок, які, власне, в місті зливаються. Угу. Там і Західний Буг, і наша улюблена Полтва, і багато. І колись було дуже багато містків між тими річками. Ось, ну, зараз в зв'язку з тим, що були там меліорації, і всі річки позаганяли в ці... в каналізації, в об'єднали, історії, що це пов'язано з тим, що от Буськ сподівався, що проведуть залізницю, і вони все осушили.
Золочі, це правда. Так, в тому числі. А все одно пустили через Золочі. Ну, бачите. От, але є місто, наприклад, Турка, де зараз, і зараз є дуже багато мостів. І залізничні, і автомобільні, і через річку, і ну, якраз ми зараз досліджуємо, то теж досить цікаве. І, на жаль, дуже мало відвідуване туристами місто. Дуже гарне, симпатичне. Там, до речі, теж є деякі об'єкти закинені, синагоги. Так, синагога є така величезна, гарна синагога. Візьміть собі на замітку. Буськ дуже, дуже гарне місто, та багато об'єктів. Ще про Турку, бо і в Турці є, і в Буську є. Ще знаю, та цвинтар закинутий такий теж. Ну, гарно. Хто не був, обов'язково з'їздіть. Мусимо повертатись до нашого маршруту, на чому ми зупинилися. Я можу розказати, що хочете смішну історію, до речі, в 2009 році, 10 років назад, яка відбулася з нами, власне, на цьому маршруті. Розказуй. Давайте. Ну, ми їхали на великому автобусі, то ми перший раз поїхали, ми там ще додали Булестільсько, і ми наняли одного екскурсовода, такого поважного чоловіка, і от ми якраз з Руди мали їхати, виїжджати на трасу, їхати, ну, щоб дорогу економити. Не економити, там була жахлива дорога, катастрофічна. Я думаю, ну, може, трошки зріжемо, поїдемо через трасу. Ось, ну, і водійка там добре, доїхав, та ніби добре. Ось, ну, і той чоловік старший каже, та я 30 років, ми так їдемо, хоп, автобус повертає. Я йому кажу, стоп, пан Орис, та то ж ніби треба прямо. Та що ти мені розказуєш, треба наліво, то я ж 30 років, ну, я перший раз. Ти будеш. Та, ну, і ми, коротше, їдемо вже по лісі, ґрунтова дорога, вона так петляє, автобус великий, неоплан. Раз повернув, другий, болото заїхав, виїхав, вже, ну, вже мало би, давно вже мало бути асфальт. А ми все далі в ліс в'їжджаємо, вже починає темніти, хоп, бачимо таке дерево сухе, а на ньому десь біля 20 бузьків. От, бачите, бузьки. О, ну, люди такі щасливі, плескають, фотографують, о, бузьки, а мене серце все більше і більше злоїте. Ну, реально, ми їдемо в ліс, я не знаю, де ми вийдемо, і це не смішно. Назад ми не вернемося, тому що були повороти, і ми вже, ну, автобус не дасть так назад. Ну, коротше, ми їдемо. Люди кажуть, все добре, кажуть, та, звичайно, я. Все добре, нормально, їдемо. Хоп, і ну вже я вже думаю, ну я не знаю, де ми їдемо, реально, ну звичайна лісова дорога. Ну, правда, бачили, хоп, припаркована машина. Я такий, боже, ура, зараз буду на що то за машина. Приваю, нікого немає. Ну, їдемо далі, їдемо. І тут, коротше, ліс закінчується, ми виїжджаємо з лісу, а люди, по суті, корови. Ну, лиця людей нема що обговорювати, але лиця корів були, які, коротше, з лісу виїжджає неофан з людьми. Усміхаюся. Я раз-два бігаю, де ми? Ну, ми десь були 30 кілометрів в сторону, мусив, що все об'їжджати, аж під Жирівське, чи як воно там називається. Ось, ну це я ніколи не забуду. Але є що згадати, ну, це ж і, власне, прекрасно. Ті, хто самі подорожують, часом можуть попадати в такі всякі історії. Якщо людям це подобається, це теж буде, коли мені дзвонять. Добрий день, слухай, ти знаєш, я поїхав з Тільську, а де то ці білі хорвати, а де ті печери? Я не знаю, де є. О, люди, їх попробуй знайти. Так, і це. Так що то, це, ну, є місця, які можна самому легко, ну, без сіла на електричку, поїхали в Стрий там, чи на цей. Сіли на тришку, поїхали, до речі, там, наприклад, Золочів відвідати самого можна. Тобто це залежить від часу. Все корелюється вашим часом і можливостями. Якщо у вас є багато часу, ви можете далеко подорожувати і витрачати мало грошей. Якщо у вас є мало часу, то ви тратите гроші і попадаєте туди, куди вам треба, як треба і коли треба. Пане Юрію, я мушу вас ще запитатися про долину тюльпанів, тому що ми зупинились на Журавино, і остання наша точка смішна історія. Розкажу. Зона серйозна, тільки смішна історія. У нас була така туристка Ліля. Та Ліля, у нас з Чернограда, і колись ми з нею їздили на Сорочицький ярмарок. Ну і вона там така досить цікава жіночка. От і каже мені: Грьок, а ти знаєш, в Львівській області є тюльпани, долина диких тюльпанів. Я собі, а то був теж десь 10-й рік, 2009-й, 10-й. Я кажу, ну, пані Лія, може ви маєте на увазі... Галицький базар? Ні, може ви мали на увазі це нарциси біля хуста? Ні, Ігорьок, ти нічого не знаєш, почитай, поцікався. Ну, я так потім приїхав, я шукаю в інтернеті, і є стаття в Високому замку, що з дикими тюльпанами ставляться по-дикому. Ось, і це мова йде про те, що в заплаві річки Дністер, біля міста Миколаїв Львівської області, там де Пісочна, на Дітичі, є ті ефемероїди, це дикі тюльпани, які кожного року виростають, і місцеві мешканці, а також і всякі ті, хто любить 50 грам випити часом, їх зрізають і продають на базарах, люди купляють, а це чернокнижний вид, він його треба охороняти. Ось, і ми вирішили, дякуючи отакій от хорошій туристі, яка підказала, після цього робити мандрівки в долину диких тюльпанів в другій половині квітня, як правило, вони зацвітають. Ну і тут теж один рік буває, що вони більше їх є, а є такий рік, що, наприклад, буває і менше. Тобто залежить. Або місцеві встигнуть вирвати, або ж заїжджі якісь. Ну, правда, ми проводимо кампанію серед людей, львів'ян, і багато людей вже знає, що їх не можна рвати. Навіть раз був на
при міському базарі жіночка продавала сир сметану і каже, я звідки виїв? Вона каже, я село Луки, це біля старого Самбора, там теж є ті дикі тюльпани. Ось, каже, о, то там у вас є ті квіти, дикі тюльпани. Вона каже, так, є, але їх не можна рвати, бо вони червоні книзі. Mm-hmm. О, вже там, бачите, місцева мешканка, дуже важливо, що місцеві люди, коли ми приїжджаємо, вони зразу розуміють, що то їхня стара хата, чи стара церква, чи якийсь цвинтар, чи костел, чи руїни замку, вони важливими, цікавими, і вони починають вже навіть самі це розуміти. Насправді це дуже важливо. Експерт туризму в Україні Ігор Білі, дякуємо вам за цю інформацію, за цікаві і смішні історії.